Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російський генерал Гробу, пропагандист, вирішив влаштувати свято окупантам та заявив, що потрібно бити по всіх дамбах і мостах, аби знищити всю інфраструктуру України. За даними телеграм-каналів, на цю заяву відреагували і в Ердогана. Закритими каналами окупантів просили заткнутися. Турція відправить своїх інженерів на гуманітарну допомогу, аби зменшити наслідки підриву. Крім того, Ердоган переживає за басейни Чорного моря, що не дивно. Весь турецький флот піднято по тривозі. Кораблі йдуть в порт Одеси. Росіяни навіть і не подумають блокувати ці кораблі. Закрита розмова Ердогана і Путіна без перекладачів, як пишуть телеграм-канали, таки була жорсткою. Ситуація доволі критична. Як повідомив інтерв'ю ТСН еколог Національного екологічного центру Олександр Соколенко, ситуація після підриву Каховської ГЕС дуже складна. Зараз влада намагається врятувати життя людей, які опинилися в зоні затоплення. Після цього почнеться найважча ліквідація страшних наслідків. За його словами, проблеми з водою виникнуть у населених пунктах від Запоріжжя та нижче по Дніпру, які брали питну воду з водосховища. Водою затопило все – численні кладовища, вигрібні ями, звалища. Не обійшла стороною вода і могильники, де були поховані якісь хімічні речовини. Все це у воді Дніпра і зараз змивається в Чорне море. Так, це справжня екологічна катастрофа. Звичайно, коли вода спаде, потрібно буде робити дослідження і аналізи стану води в цій приморській частині Дніпра, але проблема в тому, що зараз там не скрізь є доступ. Наприклад, на лівому березі Дніпра його немає, тому що поки там стоять окупаційні російські війська, повноцінний моніторинг неможливий, пояснив експерт. Влаштувавши штучний потоп, російські окупанти знищили місцеву екосистему істотно або повністю зруйновані три унікальних природних об'єкти. Водою фактично змита і знищена Дніпропетровська дельта між Каховкою і Лиманом, де знаходиться національний Нижньодніпровський природний парк. А що від нього вціліє, сказати зараз важко, але нічого втішного поки немає, каже еколог. За його словами, в дельті Дніпра і на прилеглих територіях вберегтися типові та рідкісні угрупування заплавних лісів, боліт, лугів, піщаних степів, степових схилів Дніпра і балок, а ще 12 рідкісних типів рослинності, які включені до Зеленої книги України. Там було зафіксовано проживання понад 70 видів тварин і понад 30 видів унікальних рослин. Зараз все це затоплено. Поруч з Лиманом є ще два об'єкти природного заповідного фонду, які теж найімовірніше постраждали від підриву Каховського водосховища. Йдеться про Національний природний парк та регіональний ландшафтний парк на Кінбурнській косі. Варто розуміти, що державою охоронялася не просто Кінбурська коса, а й морська акваторія навколо цього об'єкта. Там мешкають цінні види морської фауни. Зараз після підриву Каховської ГЕС дуже великі обсяги прісної води потрапляють у море, що може негативно вплинути саме на морську фауну. Відбувається опріснення води навколо Кінбурської коси. Також дуже багато річкової фауни потрапляє в море. Наприклад, риба, її вимиває течією з Каховського водосховища. Риба вимиратиме і гнитиме, а все це призведе до суттєвого біологічного погіршення стану води. Зокрема, в Чорному морі, що дуже напрягає країни Чорноморського басейну, пояснив Соколенко. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!